80 років тому на нашій території утворили область. Щоправда, тоді край носив назву Кам'янця-Подільського. Хмельницькою область стала аж 54-го року. Нині на території Хмельниччини 20 районів і 33 об'єднані територіальні громади. Хмельниччина за 2 роки на об'єднані громади тільки на розвиток інфраструктури отримала з держави 370 мільйонів. Це в той час, коли країна воює. На розвиток інфраструктури тільки ОТГ – 370 мільйонів. Той, хто скаже, що у нас нічого не робиться, то це вже є неправда. В середньому зростання власних надходжень, підкреслюю, порівняно з 2015 роком, збільшилось в 7,5 разів. До прикладу, Сатанівська ОТГ утворилася ще в серпні 2015-го. Відтоді фінансові ресурси громади вдалося подвоїти. Бюджет громади на 2017-й без державних дотацій становить 36 мільйонів гривень. На сьогоднішній день бюджет виконуємо на 120%. Працюємо над надходженням бюджету на 2018 рік. Збільшення надходжень, щоб можна було б надавати всі послуги. Стало набагато важче працювати в зв'язку з тим, що збільшилась відповідальність. Це перед кожним населеним пунктом несеш відповідальність. Це 8 тисяч виборців. У жовтні, до речі, відбулися вибори до 7 новоутворених тергромад. Одну із них, Олешинську, утворили поблизу обласного центру. Керівник Ради Хмельницького району переконаний, об'єднання йдуть на користь і громадам, і окремо взятим жителям. Відчуваєш таке бажання громади чи людей впливати на управлінські рішення. І це бажання в нас дедалі більше. І ти розумієш, що люди хочуть долучатися до вирішення своєї долі, до вирішення цих проблем, які вони сьогодні мають. Ви знаєте, і мені здається, що це одна із основних причин, чому йде децентралізація і те, що змінюється. І люди бачать ці зміни, бачать ті покращення в своєму, скажімо, побутовому житті, бачать, як міняється наша країна. Наприкінці року кількість хмельницьких громад зросте ще на 6. Вибори до нових утворень пройдуть 24 грудня. На 1 січня ми будемо мати 39 громад. Це буде 53% площі Хмельницької області і 53% від кількості рад базового рівня. Та не все так просто і легко, адже в додаток до грошей керівництво тергромад отримує і посилену відповідальність. Децентралізація посилила, суттєво посилила місцеві органи самоуправління там, де є лідер і де створена команда. Якщо хтось оце громаду створили, оце ми маємо, є фінансування, але якби нам ще хтось підказав, чи за нас зробив, написав проект, чи виконав, взяв на себе відповідальність. Тут етап, коли люди мають усвідомити і навчитись приймати на себе відповідальність, приймати рішення і творити якісь речі. А тих, хто відповідальності не злякався і подався у місцеве самоврядування, нагородили грамотами, подяками і від прем'єр-міністра, і від облради, і від облдержадміністрації. Дісталося й журналістам. Цьогоріч облрада започаткувала новий конкурс журналістських робіт, присвячений децентралізаційній тематиці. Беззаперечну перемогу в одній із категорій отримала Алла Стопко. Про децентралізацію я пишу досить часто, напевно, від самого початку запуску реформи. Спочатку було це важко, тому що я багатьох процесів не розуміла. Часто спрацьовував такий якийсь стереотипне уявлення взагалі про роботу влади. Але з кожним разом, коли я розбиралася в цьому, мені ставало самі цікаво, навіть не для матеріалів, а чисто для себе мені було цікаво. Наступного року конкурс планують продовжувати, адже реформування місцевого самоврядування буде у розпалі. Роботи, які я бачив і які читав, і які бачив на цьому, не всі подали саме, власне, на конкурс. Тому, можливо, ми десь щось треба буде допрацьовувати і обирати самі роботи і долучати їх до конкурсу, навіть якщо це не зайде. Значить, ми продовжуємо конкурси на наступний рік і будемо його розширювати і вдосконалювати. Наталка Бахамент, Юрій Сова, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».